Ich bin 43 Jahre alt. Wir kommen aus in der Ukraine. Alles. Alles Deutsch. Ich kann nur Englisch. Нам дуже прикро, що ми не можемо висловити свою думку in Deutsch. We are so sorry that we cannot speak in German. Але ми хочемо поділитися з вами тим, що ви про нас не знаєте, як ми живемо і що ми за люди. And we want to share the things that you maybe do not know, who we are and what we are. Зокрема, хочемо розказати, я хочу розказати про себе спочатку, як Бог знайшов мене. For example, to start, Vatana will tell how God has met her. Ми не знали. Ми не знали, яка буде сьогодні конференція, тема конференції. We didn't know what will be the theme of the conference today. Але вона дуже відгукується нашому серці. But it sounds in her soul very much. Вона щось має до того, що я хочу сказати. It has something in similar to what she wants to say. Мене Бог знайшов, коли мені було 20 років. God has found her when she were 20. Я є з сім'ї, мій батько історик, а моя мама працювала в бібліотеці. In her family, her father was historian, historian, yeah. And her mother worked in the library. В мене вдома було дуже багато книжок. They had so many books, and still. Але про Бога мені ніхто не розказував. Біблія була, але про Бога мені ніхто не розказував. One of the books was Bible, but no one has told her about God. Мій тато багато говорив про визволення України, Радянський Союз, як все має бути. Дуже було багато патріотизму, але зовсім-зовсім мало Бога. In what her father has told was very much about the freedom, about patriotic things, about Ukraine, but not much about God at all. Мої батьки мали мало часу для мене. Her parents didn't have much time for her. І це привело до того, що я від них дуже сильно відійшла, і з моїм життям стали робитися погані речі. Ще раз, будь ласка. З моїм життям почали відбуватися погані речі. And it turned out that in Богдана's life some bad things started to happen. Прийшов день, коли я зрозуміла, що моє життя котиться по дуже похилому, такому похилому горбі вниз. And she realized that maybe she now goes down. Я перебувала в поганій компанії. She was in a bad company. І в момент, коли я почувала себе дуже покинутою, and when she felt left alone, дуже самотньою, very lonely, що про мене ніхто не дбає, that no one takes care of her, я нікому не потрібна, she is not needed to anyone, моє життя нікому не цікаве, that her life is not interesting to anyone, і мене чекає дуже погане майбутнє, тому що я бачила, що робиться з життям моїх друзів. And she could see what happens with the lives of her friends, the people around. І в один такий день мене знайшов Бог. And in one of those days, the God has found her. Я побачила Біблію. He has saw a Bible. Взяла її, відкрила і почала читати. He took it, opened and started reading. І в дивний спосіб я почала розуміти і приймати те, що Бог мені говорить. She started to understand and percept what God wants to tell her. Я відкрила Євангеліє від Матея. She opened Matthew.
Шостий розділ. Sixth chapter. 26 вірш. 26 verse. Де було написано, що є Бог, який буде про мене дбати. When it's written that there is a God who will take care of her. І я не знаю, як так сталося, але ці слова зайшли в моє серце. And she doesn't know how, but these words has entered her heart. В дуже короткий період часу, буквально один місяць. And during very short period of time, maybe one month. Я залишила свою погану компанію. She left the bad company. І почала ходити в церкву, яка була в тому районі, там, де я жила. And she started visiting the church nearby her house. І почала шукати Бога. And started searching God. Коли я зараз дивлюся на себе, яка я була тоді, looking at herself back then, мені дуже смішно. Тому що я не розуміла елементарних речей. Я про Бога не знала нічого, взагалі нічого. It looks very funny because she didn't know much about God, almost nothing. І я згадувала про нього такі речі, які я десь колись чула. Той сказав, різні речі, і збирала їх докупи. And she started collecting some words, sayings that she've heard in the past. І я хотіла з ним бути завжди. And she wanted to be with him always. І в той момент, коли я зрозуміла, що він мене пробачив, і скільки він мені пробачив, мені хотілося померти для нього. Я пам'ятаю, у мене була така ніч, коли я думала про те, що Боже, я хочу померти за тебе. Я хочу піти на проповідь, я хочу щось зробити. Я. Ще раз, будь ласка. Коли я зрозуміла, що Бог зробив для мене. And when she realized how much God loves her and how much he has forgiven to her, she wanted to die for him. Я хотіла померти за нього. Але Бог не сказав мені, щоб я за нього вмирав. But the God didn't say so. Я усвідомлювала, що в моєму житті сталося дуже велике чудо. And she realized that in her life just a big wonder has happened. Тому що я почала спілкуватися з батьками, з якими я не спілкувалася. З моїм татом я не розмовляла 3 роки. She started talking to her parents. And with her father, she didn't talk for 3 years. І Бог потрошки налагодив усе моє життя. And God has made an order in her life everywhere, in all the spheres. І я довго не могла зрозуміти, що я маю робити далі з тим, що він мені подарував, з тою свободою. And she didn't know what to do with all this freedom and all this what God has given to her. Я хотіла піти в монастир. She wanted to go to the monastery. Але коли я була в монастирі, я зрозуміла, що в мене нема покликання. And she did a trial, but she understood that she doesn't have this vocation. Yeah, vocation. God is good. Тому що я вже була знайома з Орестом. Then she met Orest. І так наша сім'я, ми разом з Богом за руку йдемо вже, я йду вже 23 роки. And now with God in hand, she walks 23 years. В моїх відносинах з ним було багато дуже різних ситуацій, низьких, падінь і підйомів, було різно. There were different situations, the fallings and raisings. Але Бог є завжди зі мною. But the God is always with her, with us. І мені дуже цікаво, тому що Бог розширював мої кордони, він мені показував різні інші релігії, конфесії, для того, щоб я могла пізнати його могутність, силу, його красу, його різність, що він не такий, як я собі його уявляю. And God has started to show her
different other confessions and different other religions, and to show his greatness in every way, and that he's much bigger than what we can imagine. Бо спочатку я визнавала тільки той ту церкву, в яку я ходжу. Because at first she believed that God exists only in this church that she visits. Потім я для себе відкрила римо-католицьку церкву. After that, she got to know what is the Roman Catholic confession. Після того я познайомилася з протестантською церквою. After that, she met Protestants. І я дивуюся з того, який Бог величний. And she is amazed how God is great. І як він, який він чудовий і зовсім не такий, як я собі його уявляла. And that he is much better than she could imagine. І зараз хочу своє коротке свідчення закінчити розповіддю про те, як Бог діяв у моєму житті, коли почалася війна. And now we want, she wants to emphasize on the moments how God has acted in the situations when the war has started in Ukraine. Це була велика для нас несподіванка, багато страху і багато сліз. It was all of the sudden lots of fear and lots of tears. Є люди, які вміють швидко реагувати. There are people who can react quickly. Я і Орест, ми не вміємо швидко But реагувати. Ми молилися, ми бачили, що інші люди їдуть, що вони щось роблять, ми не знали, що маємо робити. Ми молилися. We saw people around doing something, going somewhere, doing something actually. But we started praying. But did nothing else. І для нас було дуже важливо зробити так, як Бог хоче, не так, як хочемо ми, а так, як хоче Бог. Because we wanted to understand what the God wants, not what we want. І тоді на молитві ми відкрили знову Святе Письмо. And we opened the Bible once. І там були слова про те, що ти прославиш мене на у землі, яку я дам тобі. And it was written that you will give me glory in the land that I will give you. Після того подзвонила Зоряна. Then Zoryana has called. І попросила, запропонувала поїхати до Австрії. And has invited us to Austria. Ми не знали, що нам робити. We didn't know what to do. Бо Орест хотів їхати в Польщу. Because Orest wanted to go to Poland. Ми купили квитки. Everything was planned there. Ми купили квитки. And we bought tickets for the bus to Krakow. А коли приїхали на вокзал, виявилося, що наших квитків нема. But on the way to the station, to the bus station, it went out that our places are gone. І нам прийшлося їхати до Варшави. And we found a route to Warsaw. У Варшаві ми познайомилися з чудовою сім'єю, яка також входить в ЄНС. In Warsaw we've met a young family that belongs to the other community in Poland that is also a part of ЄНС. Але в тій сім'ї ми не могли довго затримуватися. But we couldn't stay there a long time. They have three own kids and it was hard a little bit. І знову подзвонила Зоряна. And again Zoryana has called. І сказала, що там є люди з нашої спільноти. Там туди. Ну, в Австрії. And she said that here in Austria there are already some people from our Ukrainian community. І я подумала, що можливо, якщо там є люди, яких я знаю, ми разом зможемо прославляти Бога. And she thought, if there are some people we know, maybe we'll be able to praise God together there. І вже після того, коли ми сюди приїхали, я зрозуміла, що це пророцтво збулося. And when we already
came here, she understood that this has come true. Найбільше диво для мене було це, коли я побачила, скільки тут людей мають відкриті серця. The biggest discovery was how many people here have open hearts. В кожному відкритому серці ми побачили Бога. And in every open heart we try to see God. Я йшла в тому будинку, в якому ми зараз живемо, там, де ви мали можливість побути, бачити. Що думаєш? Ну, що я йшла і бачила, скільки багато вкладено, скільки. Okay. For example, in the house where we live now, where you had a chance to be, we could see how many people took part in making it comfortable. І коли я є тут, і зараз можу вам це все говорити, я бачу ваші очі, і я також це відчуваю. Я відчуваю, як Бог любить мене вашими очима, вашими руками і вашими серцями. And now here, when she looks at all of you, she can see how much God loves her through you. І це якраз про те, що говорив Кевін, про нашу зовсім різність, наші yeah. різні культури, наше різне розуміння життя, наші звички, які є зовсім різні. And it's maybe something in common what Gavin has said, that we have different approaches and different habits. Але й тут є таке велике єднання від Бога. But тут God, є Дух Святий, тому що Він єднає наші серця. And there is a Holy Spirit here, because He unites us. І ми хочемо дякувати Богові і прославляти Бога, тому що Він робить дивні речі в нашому житті, вашими руками, а в вашому житті нашою вдячністю. And we want to thank and glorify God because He loves us through your hands and sides. Дякуємо Богу. Thanks to God. І дякуємо вам. And thank you.